Вітаємо вас на телеканалі СК1. Це програма «Відкрита студія» і тема сьогоднішньої програми «Праведники народів світу». Праведники народів світу – це таке звання, яке отримують представники інших національностей, які у часи Другої світової війни ризикували власним життям заради порятунку євреїв. І сьогодні до нас у студію завітав надзвичайний та повноважний посол держави Ізраїль в Україні Джоель Ліон. Доброго дня. Вітаємо вас у студії. Надзвичайно раді вас бачити. And перше запитання буде: Ата медабер українід? Так. Я запитав у пана посла, чи він розмовляє українською, каже, що говорить українською. Як справи? Супер, дякую. Супер. Як ваші справи? Як вам Житомир? Добре. Дуже добре сьогодні. З якою метою, розкажіть, з якою метою ви завітали до нас у місто? What is the main aim for you to come to our city? The main aim to come to the Житомир region. Основна ціль того, що я приїхав в Житомирський регіон, is to bestow the title of Righteous Among the Nations. Для того, щоб відзначити праведників народів світу. To two families who are the descendants. Тобто дві родини, які були до цього долучені. Of the one who saved Jews in the Second World War. Серед тих, хто врятував євреїв під час Другої світової війни. One family is from Житомир. Одна сім'я з Житомира. And the other family is from Бердичів. А інша сім'я з Бердичів. Ну, взагалі, це звання було запроваджено з 1953 року, і хотілося б дізнатися, скільки всього людей в світі отримали таке звання, і скільки цих людей в Україні на сьогоднішній день. Actually, this title appeared in 1953, and it is very interesting how many people like that are now in Ukraine and in the whole world. I don't want to say numbers because I haven't prepared myself, so Не можу вам зараз сказати цифри, тому що я не був готовий до такого запитання. The best thing is to check on Yad Vashem's website. Найкращим чином ви можете перевірити це на сайті Yad Vashem. But that's for the world number. Це про число в світі. But for Ukraine, there are around 2,600. Але в Україні це приблизно 2,600 людей, плюс-мінус. If I would have known the question in advance, I would have prepared myself. Якби я знав, які запитання будуть заздалегідь, я підготувався до відповіді на ваше запитання. Так, добре, рухаємось далі. Хотілося б дізнатись, як визначають потенційних носіїв цього звання і які критерії, хто може стати носієм цього почесного звання. So we want to know, it is very interesting to know how people can get this honor and who can become the righteous among the nations. Okay, all the criteria again are on the website of Yad Vashem. Ще раз, всі критерії на сайті Yad Vashem можна знайти. But the first thing is to have a testimony. Але перш за все ви маєте якби заяву подати на це. To have the person who was saved. І мати людину, яка була врятована. The one who is asking for the title is not the person who saved people. Той, хто просить таке звання, це не людина, яка врятувала когось. But the person who was saved. Але людина, яку врятували. Тобто це євреї, які говорять, що їх було врятовано під час Другої світової війни, і що є такі люди, які достойні цього звання. Exactly, exactly. Yeah, hotel that they exactly. were rescued during the Second World War. Or their descendants. Або якщо врятували. So, these people are coming with testimonies. Тобто ці люди приходять з доказами. With proofs. З доказами того, що сталося. About the story. Про свою історію. And all these testimonies and proofs will be checked. І всі ці докази будуть перевірені. By a commission. Комісії. Or is an independent commission. І незалежна комісія. Built with the chairman of the commission is always a judge of the High Court of Justice. Тобто голова комісії це зазвичай головний суддя.
Верховний суд. Дуже добре знаєте українську. This commission is checking all the testimonies and all the documents. І ця комісія перевіряє всі докази та документи. It's a long process. Це дуже довгий процес. Скільки це може займати часу? How long can it take? There are cases that take 10 years. Інколи це може займати 10 років. There are cases who are very clear and took 1 year. Це величезний обсяг роботи. Може зайняти лише один рік. It's very huge volume of work. Yes. And then there are deliberation. І тоді вони тобто оголошують. So there is the whole procedure. It's not only if you brought the proofs and if you brought the testimonies, the commission has to be assured that it is a person who will receive. Тобто це процес не лише коли приносять докази, потім їх підтверджують. Комісія має бути впевнена, що цей факт був і він справді стався. And one of the basics is that the person who did it. І одна з базових те, що людина, яка це зробила, was not family. Це не сім'я. And was not doing it for any compensation. І що вона це не зробила за якоїсь вигоди, щоб якусь вигоду для себе отримати. На основі чого, які докази потрібні, які документи і наскільки складно знайти докази, тому що пройшло вже доволі багато часу. What documents and what proofs should be given? So what could become the proof because too much time passed? We know that's the reason that there are less and less people who are getting. Да, ми знаємо, що це причина, чому менше і менше людей отримують. And the biggest problem was with the people who were beyond the Iron Curtain. І, значить, найбільша проблема була з людьми, які були за залізною завісою. Because the process only began after 91-92. Тому що процес почався з 1991-92 року. Якщо брати, зокрема, Україну, наскільки складно шукати докази і документи отримувати з архівів саме в Україні? If you talk about Ukraine, difficult is this to find documents and proofs in our archives? Це складніше, ніж в інших країнах? Difficult than in other countries or I cannot compare with another country. I know that we have good relations with your archives. And, я не можу порівняти з іншими країнами. Я знаю, що ми маємо working now also. We are also working now on an agreement between our archives. Ми також працюємо на домовленості з вашими архівами. So I can judge from here that we have good relations. Я не можу сказати про інші країни, але я можу сказати звідси, що у нас дуже гарні відносини. Чому запитую? Тому що, переглянувши рейтинг країн за кількістю отриманих ось цих звань. Why I'm asking, the reason why I'm asking is that I have a look at their list of countries, of people who received this honor. І Україна входить в п'ятірку, займаючи четверте місце. And Ukraine is in top 5, it has the fourth place. Перше місце – це Польща, друге – Нідерланди, третє – Франція. І потім лише Україна. І ось якщо порівнювати з першим місцем станом на 2018 рік, if you compare with the first place and talking about 2018, то в Польщі таких звань було 6706, а Україна 2600. So in Poland it was 6700 approximately, and in Ukraine like much less, 2000 and about 600. Про що говорить цей рейтинг? Чи є він показовим? What shows this rating? So is that First of all, it's history. Перш за все, це історія. Тобто, there were more people in Poland who helped Jews than in Ukraine. Тобто, більше людей в Польщі допомогли євреям, ніж в Україні. Because in Poland also the process was longer. Процес був довший. In Ukraine, в Україні, from 41 to 40, let me say beginning of 43. З 41-го, наприклад, до початку 43-го, можна сказати. Це півтора роки. Almost all the Jews were killed. Майже всі євреї були вже вбиті за цей час. You had in Ukraine 2.5 million Jews. В Україні 2.5 мільйони євреїв.
And 1.5 million was killed. І 1.5 мільйони були вбиті. Взагалі в Європі 6 мільйонів було вбито, з них 1.5 мільйони в Україні. So you understand the point, and here it was very quick. Що важливо, і тут було це дуже швидко, цей процес. Because for example in France, take France. Наприклад, у Франції, візьмемо Францію. In 1939, the war began. У 1939 почалася війна. 40 was the German invasion of France. В 40-му була в якби вхід німців у Францію. France was cut in two, in a free France and an occupied France. І Франція була розділена на дві, на вільну Францію та окуповану Францію. Only in 42 they began to take the Jews out of France and to kill them in Poland. І лише в 42-му році вони почали забирати євреїв з Франції та вирабувати їх у Польщі. Because of a lot of reasons it was done like this. Через багато причин це було зроблено саме так. So you had much more time to help Jewish people. Тобто було набагато більше часу, щоб допомогти єврейським людям. Here in Ukraine, тут в Україні, the German invasion began in June 41. Тут в Україні німецьке вторгнення почалося у червні 1941 року. And in the same first weeks, і в перші тижні, where the German came, коли прийшли німці, the Jews were killed. If you look, when was євреї були вбиті? Якщо ви подивитесь, when was a place occupied? Коли були зайняті території? A couple of days or weeks later, кілька днів або тижнів пізніше, all the Jewish population was killed. Все населення єврейське було вбите. And killed near their house. І було вбите прямо біля їх будинків. Look in Житомир, what подивіться happened. На Житомир, що сталося. Я думаю, що у вас є багато історій, про які можна розповідати, про героїзм, самопожертву. Я думаю, що в цій студії було б варто озвучити фрагменти декількох або якусь одну історію особливу, щоб наші глядачі почули це. Я розумію, що вони всі особливі. I think I will tell the story of the person today from Житомир. Я думаю, я розкажу історію про людину, якась з Житомира, якої родина була сьогодні. What happened here? And the family who received the word was the family Сенцюк. Їх прізвище було Стецюк. They were the neighbors of the Blumenfeld family. Вони були сусідами сім'ї Блюменфельдів. Here in Житомир. Тут в Житомирі. When the Germans entered the city, коли німці увійшли в місто, they organized and they took the father and the elder brother of the Blumenfeld family. Вони організували так, що забрали батька та старшого брата з цієї родини. Telling them that they are going to work outside the city. Сказавши їм, що їм треба покинути місто, щоб там працювати, якби там працювати. But they were killed. Але вони там були там вбиті. Then the rest, so they killed a lot of Jews in the first days that they were here. Тобто в перші дні вони вбили дуже багато євреїв. Then in October, if I remember well. Тоді у жовтні, якщо я пам'ятаю правильно. In the maybe you heard the story have. in the ghetto of Житомир. Тоді в гетто в Житомирі. The that's the story. Yeah. Mm-hmm. Exactly the story. Mm-hmm. So September, sorry. So у вересні, не в жовтні, у вересні. That was in July when the father and the son were murdered. Тобто було це було у у липні, коли вони були вбиті. And then the rest of the Jewish population of Житомир was taken to the ghetto. І тоді решта євреїв Житомира були забрані в гетто. The ghetto was a special neighborhood where only Jews were allowed to live and with no connection to the external world. Така територія, де лише євреї могли here жити без зв'язку з іншими людьми. On September 21st, 1941. І у 1941 році у вересні the German SS
СС together, разом з together with the Ukrainian police, разом з українською поліцією, surrounded the ghetto, вони окружили гетто, and began to take the people out in order to kill them. І вони почали забирати людей для того, щоб їх вбити. One boy, один хлопчик, he was 12 years old, йому було лише 12 років. Моше, Міша, Михайло Блюменфельд. The son of Йосиф Блюменфельд, who was killed at the beginning. Син Йосипа Блюменфельда, який був вбитий на початку цієї історії. Managed in the whole tumult to run away. Він зміг в усьому цьому хаосі втекти. Now he didn't know where to go. Але він не знав, куди піти. And he went to the neighbors. І тоді він пішов до сусідів. To this Сецюк family, Павло and Ксенія Сецюк. До цієї сім'ї Сецюк, Павла та Ксенії. They were neighbors before the war. Вони були сусіди до цього всього. So that's the courage of the family. Це така сміливість, хоробрість цієї сім'ї. Because they knew. Тому що вони знали. First of all, they knew what happened to the Jews. По-перше, вони знали, що трапляється з євреями. And they knew that if they were caught, що якщо їх схоплять, they will be killed. Вони їх вб'ють. So he came there and he stayed in their home. He stayed in their home. До них і залишився в них вдома. And they kept him till it was problematic in the end of September. І він був, скільки це було можливо, не було проблематично до кінця вересня. Because at the end of September they were looking for Jews everywhere. Тому що в кінці вересня вони шукали євреїв всюди. So they had to hide him in the cellar, in the attic, in the cellar. Його треба було сховати або на горищі, або в підвалі. And they managed to keep him. І вони змогли, щоб він у них був. Till June 42. Аж до червня 42-го року. And that's the time where the Ukrainian police were looking again for Jews because they knew that some Jews managed to escape. Коли українська поліція шукала євреїв знову. And they were looking, so they decided that he should escape. І вони їх шукали, і це означає, що вони вирішили, що хлопець має піти. They helped him to give Ukrainian papers. You ask what kind of documents, for example, the Ukrainian false вони papers. Вони допомогли йому українські документи знайти. Ви запитували, які можуть бути, наприклад, докази. Це може бути якісь фальшиві документи. And he managed to go eastward. Till the 1943, when the Red Army liberated the place. Територію піти на схід до 43-го року. So that's the story of heroism. Це історія героїзму. Що зараз, чи живий зараз цей хлопчик Блюменфельд? Is this boy alive now? Yes, he is living in Osnabrück in Germany. Да, він живе в Оснабрюкі в Німеччині. But скільки йому на сьогоднішній день років? He was 12 in 41, so he's from 29. Йому 91 рік. But he has dementia. Але в нього деменція. But his son. Але його син. Talk to us today. Він сьогодні з нами говорив. Це чудово, чудова історія. It's a very great story. Я знаю, що ви також маєте коріння українське. I know that you also have Ukrainian roots. 5 лютого, перебуваючи у Львові, де відбулась церемонія. You were in Lviv, where was the ceremony? Вшанування шістьох родин з різних областей, ви вручали звання праведників. Шістьох, так? Six families, you yes. also gave this honor. І ви сказали такі слова: "Я сьогодні стою тут, як син один, який вижив". And you told the words that I'm now here as one son who survived. Ми мали чудову родину по маминій лінії у цій прекрасній Львівській області. We had a marvelous family on our on my mother's roots in this Lviv oblast. Я стою тут як людина, яка вижила, незважаючи на те, що вся моя родина була знищена нацистами. I'm staying here as the person who survived despite the fact that all family was destroyed, was killed by the Nazis. Yes. Ну і наприкінці ви сказали, що хочете сказати щиро дякую. You told that you want to say thank you. І я думаю, варто декілька слів було розказати і про вашу родину. And I think that it is time to tell several words, a few words about your family.
My family was, I mean, my family was, this part of the family was living in Borislav. Ця частина моєї сім'ї, моя сім'я жили в Бориславі. And the grandfather of my mother. Тобто дідусь моєї мами. Went to France. Поїхав у Францію. Before the war. Перед війною. Там, де ви народились. Where you were born. Yeah. So he was, but he was killed also by the Nazis. Також нацистами був. The French police took him. Французька поліція його забрала. In 43. У 43-му році. And he was killed in Majdanek. І він був вбитий у Майданек. So my mother was born in 41. Моя мама була народжена в 41-му році. So that's her grandfather. Це її дідусь був. My grandfather. Це його дідусь. Was taken the same day as him, and my grandfather, his його parents. Його забрали в той самий день, але його батьки. Are from Colombia. Вони з Колумбії. They were in Budapest. Вони були в Будапешті. And in 41, і в 41-му, in July 41, у червні 41-му, they were taken from Budapest back to Colomia. З Будапешта в Коломію. And from Colomia they were brought to Kamianets-Podolsk and there they were killed. І з Коломії їх забрали в Кам'янець-Подільське, де вони були вбиті. Six brothers and sisters of my grandfather. Шість братів та сестер мого дідуся. With wives, children. З дітьми, з жінками. And his parents. І його батьки. My grandfather was in France. Мій дідусь був у Франції. And he was taken. They were hidden in South France. Вони ховалися у південній Франції. They said that they were Spanish. Вони казали, що вони іспанці. He was taken with my grandfather in 43 by the French. Його забрали з моїм прапрадідом у 43-му. But he managed to escape the camp. Але він зміг втекти з табору. And went to the partisan. І стати партизаном, піти до партизанів. And that's how he took the family and they fought. І так, як це історія моєї родини, як ви там, як ми змогли вижити. That's how they survive. Це як вони вижили. So I'm here. Я то це чому я тут? Надзвичайно трагічні сторінки історії. Хотілося б запитати вас, як ви думаєте, на вашу думку, чому люди ризикували не лише власним життям, адже за те, що вони переховували. I want to ask you about not why people only rescued their own lives, but because of the... За переховування євреїв могли знищити всю їхню родину. Що рухало цими людьми, для чого вони це робили? What was the inner moment of these people, why they did that? I told it at the event. Я це розповідав вже сьогодні на події. That when they were asked, a lot of people were asked, why have you done it? Багатьох людей запитували, чому ви це зробили? And they answered, because it was the right thing to do. І вони відповідали, бо це була правильна річ, яку варто було зробити. And that's all. І це все. Так, я думаю, тут нема що додати. Кожна людина, у якої є діти, вона вважала це своїм обов'язком. Але я думаю, ось ця статистика, що Нідерланди займає друге місце в рейтингу цих звань праведників, тут також зіграло свою роль те, що покарання для нідерландців було не таким жорстоким, як для українців. Also, it is possible because the punishment for people in Netherlands were much less strict than for Ukrainians. Говорять, що нідерландців могли оштрафувати або посадити до в'язниці. Українців одразу розстрілювали. Якщо ви ховали єврея, покарання була смерть. And everyone who is trying to say something else, he's trying to explain why it was not done in his place. А всі, хто говорить по-іншому, вони просто пояснюють, чому вони так не зробили. Netherlands, there was a great resistance organization. У Нідерландах були великі організації супротив. Like in France. Як у Франції. And that's the reason that a lot of people were involved. І це причина, чому багато людей були до того долучені. I think that the second point was also a kind of religious approach. Я думаю, наступною причиною було такий собі релігійний підхід. That you had in people in Netherlands. Що ви маєте в людей в Нідерландах?
But again, you had also the other side in Netherlands. Але знову ж таки, у вас є інша сторона цього питання. You had also Waffen-SS company. У вас також є Waffen-SS там. Зараз змушені йти на невеличку рекламну паузу, після чого продовжимо нашу розмову. Дочекайтеся, обов'язково буде цікаво. Вітаємо вас на телеканалі СК1. Продовжується програма «Відкрита студія». Сьогодні у нас у студії поважний гість, надзвичайний та повноважний посол держави Ізраїль в Україні Джоель Ліон. І також Дар'я Ліфіренко, це перекладач. І говоримо ми про звання, яким нагороджують праведники народів світу. Пане посол, хотілося б запитати, чому держава Ізраїль вважає нагородження людей таким важливим навіть у той час, коли пройшло вже дуже багато років з тих подій, але нагородження продовжується, навіть якщо людини немає в живих, нагороду отримає їхня родина. Miss Ambassador, I want to ask you why the state of Israel considers it a very important to honor people, even if they are dead, so to honor their children, their grandchildren. Why it is so? Because as we are the state of the Jewish people. Тому що у нас країна, єврейська країна. And a big part of the Jewish people. І велика частина єврейських людей, вони живі. Because of these people. Тому що через цих людей. So it is our duty. Це наш обов'язок. To thank them. Подякувати ним. Чи є у цієї програми якісь терміни? Чи вона безтермінова? Скільки років буде продовжуватися вручення цих звань? Does this program have any time limits, like, or it doesn't have any time limits? How long will this program last? Till people will continue to bring evidence. Доки люди будуть продовжувати приносити докази? Чи є в планах, уже є родини, можливо, в Україні, в Житомирській області, які в найближчому часі будуть знову отримувати звання праведника світу? Do you have any planned families in Ukraine or in Житомир that will get this honor? No, that I know. I don't know what is in the commission. Nobody knows. Я не знаю, що в комісії, ніхто не знає. It's an independent commission. Це незалежна комісія. And only after the work we are getting роботи у нас будуть цей результат. Якщо говорити вже про сьогодення, давайте поговоримо про таку проблему, як антисемітизм. So, talking about nowadays, let's talk about antisemitism. Чи є така, чи існує на сьогодні така проблема в Україні, і наскільки це явище поширено у світі? Does this issue, does this problem exist in Ukraine now, and how this antisemitism is spread all over the world now? Yes, you have a problem of antisemitism in Ukraine. Так, у вас є проблема антисемітизму в Україні. Sigmund Freud said. Sigmund Freud сказав. That if you want to be cured from your illness. Що якщо ви хочете бути вилікувані від вашої хвороби? You first have to accept that you are ill. Ви вперше маєте прийняти те, що ви хворі. So Ukraine has a problem of antisemitism. Отже, Україна має проблеми антисемітизму. What does it mean? Що це означає? It means that every day. Що означає, що кожен день? The social medias are full of antisemitic statements, of antisемітic conspiration theories. Медіа повні різних конспіративних теорій, антисемітичних висловів. Of antisemitic assessments. Антисемітських висловів. You have swastikas all over the place. У вас всюди є свастика.
You have people who are saying that there was no Holocaust. Є люди, які говорять, що не було Голокосту. You have people who are taking down the collaboration of some Ukrainians in the Holocaust. Very important to say some. Тобто є люди, які заменшують внесок деяких українців до такої до Голокосту. Дуже важливо сказати, що да, деякі люди. Деякі. Very. Деякі люди. The problem is проблема в тому, that you don't have a definition of antisemitism. Що у вас немає дефініції, немає якби дефініції антисемітизму. Визначення, так? А де воно має бути? I will tell you an example. Я вам скажу приклад. Last week, минулого тижня, a person attacked. Людина була атакована. A synagogue in Mariupol. Синагога в Маріуполі. Людина, да. This guy said that he wants to kill people in this synagogue. Він сказав, що він хоче вбити людей в цій синагозі. And only because the guard, Ukrainian guy. І лише через те, що охоронець, українець, охоронець was able to stop him. Зміг його зупинити. The guy was with an axe. He came with an axe to the synagogue in order to kill Jews. В синагогу для того, щоб вбити євреїв. And the guard stopped him. І його охоронець зупинив. And then he ran away. І тоді він втік. Now, this event, ця подія, and it's okay. But this event is now investigated as an attempt of murder. Але ця подія зараз розслідується як спроба вбивства. And it is not filed under an antisemitic act. І вона не якби на ній немає позначки, що це антисемітський акт. Тобто з часом не буде статистики, скільки таких проявів антисемітизму no було. How many exactly. So when I'm saying that there is antisemitism in Ukraine, and коли я говорю, що антисемітизм в Україні, and people are telling me, but we have only three or four files in the police about antisemitism. Але люди говорять, що лише три чи п'ять справ є в поліції з цього приводу. And I have 15 pages of antisemitism. А в мене є 15 сторінок цих справ. So I will give you another example. Я вам дам інший приклад. In Mykolaivsk Oblast. У Миколаївській області. There is a big wall in memory of the Jews killed in the Holocaust there. Є велика стіна в пам'ять про євреїв, які були биті під час Голокосту. Somebody wrote there death to the Jews, but with the bad word. Да, тобто хтось там написав смерть євреям, але поганими словами. The investigation is that it is that it is хуліганізм on a public monument. Хуліганство в публічному монументі. Освастискас on the monument for Shalom Aleichem in the center of Kiev. Shalom Aleichem в центрі Києва. Чому так відбувається? Ваша думка, що рухає цими людьми і 2020 рік, і ми маємо такі прояви. Чому люди ненавидять євреїв? Деякі люди. Well, some people hate Jews. I don't know, you have to ask them. Я не знаю, вам треба запитати в них. We are not the problem. Ми не проблема. They are the problem. Вони проблема. That's very important to understand. Це дуже важливо розуміти. Але чи вивчаєте ви ось причини цих випадків? But whether you investigate the reasons of these cases. There is no reason. Немає причини. The hate of Jews was always used, was always there. Ненависть до євреїв завжди використовувала, завжди була там. Josephus Flavius. He is a Roman historian. Він Roman. Roman from Roman. Roman. Okay, римський історик. He wrote in the year 70. Да, він в 70-му році написав. And he wrote a book called Against Apion. І він написав книгу, яка називається Проти Апіон. Where he was refutating the thesis of antisemitic people because he was Jewish. Де він говорив про тезиси антисемітських людей, тому що сам він був євреєм.
Яка боротьба ведеться з антисемітизмом з боку посольства? Чи у вас налагоджений зв'язок з Міністерством внутрішніх справ? Чи намагаєтесь ви якось вплинути на ту ситуацію, щоб ось такі злочини кваліфікувались як антисемітизм? Чи якась проводиться робота? співпраця з міністерством. The basics of everything is education. База всього це освіта. People have to understand. Люди мають розуміти. That the Jews, що євреї, were part of this country. Були частиною цієї країни. Are part of this country. Є частиною цієї країни. And it seems that they will be a part of this country. І здається, що вони будуть частиною цієї країни. Якась інформаційна кампанія проводиться, можливо, в школах, чи зустрічаєтесь ви з молоддю українською? We have a program, but now with corona is stopped. У нас є програма, але з коронавірусом вона зупинена. To bring teachers to Israel. Водити вчителів в Ізраїль. To understand how to teach about Jews and about Holocaust. Щоб вони розуміли, як треба вчити про євреїв. And Holocaust. І Holocaust. Because if you know how to teach about Тому що, якщо ви знаєте, як про це вчити, then you will bring to the youth the understanding. Тоді ви зможете донести до молоді розуміння. В принципі, можете долучити і журналістів, а також ведучих до цієї програми, щоб вони теж поїхали до Ізраїлю. You can invite journalists to this program also. For them to go to Israel. It could be interesting щоб вони правильно висвітлювали цю проблему. For them to highlight the problem from the correct side. Of course, but you know, you ask the point. The point is very clear. Just last week, Spain was the 33rd country to adopt the IRA definition on antisemitism. Тобто лише минулого тижня Іспанія була 33-ю країною, яка внесла визначення антисемітизму. IRA is the International Holocaust Remembrance Alliance. Тобто IRA це міжнародна міжнародна статистика Голокосту. Is the International Holocaust Remembrance. Пам'ять про Голокост. And they, I don't remember the number of countries, but they have a definition of antisemitism. Але в них є дефініція визначення антисемітизму. And countries after countries are adopting this definition. І країна за країною вони приймають цю дефініцію визначення як частина цієї системи. And it helps. І це допомагає. Як ви думаєте, через який час в Україні з'явиться ось це визначення? Я думаю, що президент Зеленський зацікавлений у цьому. В нього був і візит до Ізраїлю, і спілкування з першими особами вашої країни, ну і з вами, мабуть, також. How do you think when Ukraine will have this definition? Because President Zelensky is interested in that, because he has his visit to Israel and probably you also know about this issue. So you communicated with him about that? We hope that the Verkhovna Rada will look at the issue quickly and adopt the definition. І прийме це визначення. Якщо говорити про статистику світового антисемітизму і в Україні, наскільки це поширене явище, чи це одиночні випадки? Antisemitism worldwide and in Ukraine. What about this statistic? Is it like the bunch of events or is just single act? It's not only events. Це не лише події, не лише випадки. It is also, as I said, the attitude. Це лише це відношення людей, як я вже сказав. If I take the last survey of ADL, the Anti-Defamation League. Якщо я візьму останнє опитування Anti-Defamation League. Anti-Defamation League. Антидеформаційна. It's the league against racism and antisemitism. Тобто це об'єднання проти расизму, антисемітизму, останнє їх опитування. It is 150 years old. Це 150 років вже йому. And every 10 years they are making a survey
all over Europe and the United States to see how is the attitudes of the people toward Jews. Кожен 10 років вони проводять опитування в Європі та в США, також яке відношення до євреїв. And they're asking questions connected to the stereotypes that people are thinking about the Jews. І вони запитують питання про стереотипи, які в них є про євреїв. For example, one question is, do you think that there are too many Jews in business? Чи думаєте ви, що занадто багато євреїв є в бізнесі? Do you think that there are too many Jews in the media? Чи думаєте ви, що занадто багато євреїв в медіа? You know, the stereotype questions. Які стереотипні запитання, ви знаєте? Ukraine was the second after Poland. Україна була другою після Польщі. In the bad way. У поганий спосіб. So, поганій статистиці. It's not only acts that you have to look at. Це не лише дії, це не лише вчинки, на які треба дивитись. It's also the attitude of the people. Це також відношення людей. Загальне ставлення. Because, for example, in France, where you have more acts of antisemitism, то як у Франції, якщо у вас більше актів антисемітизму, the attitude is better. То відношення краще, ставлення краще. And the most frightening is, і найбільш лякаюче те, що that from the attitude, що від ставлення, від відношення, you will go to act. Ви вже перейдете до дій. Or you say it's okay to do things like that. Або ви скажете, ну і добре, таке може статись. Ну, я думаю, ось ці ваші візити до Житомирської області, і не лише, вони налагоджують зв'язок двох народів. Help with this collaboration between two nations. Yes, it is so important because our nations are living together here on this land. Живуть разом на цій землі. For 1500 years. Вже 1500 років. Але є певні питання, які українське суспільство не зовсім розуміє. У січні 2020 року відбувся форум Голокосту, який відбувався в Ізраїлі. Там був присутній президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайєр. Він вибачався за те, що зробила, які вчинки робила його держава. For the acts that his state did. Проте на Заході не було президента Польщі Анджея Дуди. But the president of Poland wasn't present there. І його візит був скасований через те, що на Заході був президент Росії Володимир Путін. And his visit was delayed because there was the president of Russia, Putin. І Володимиру Путіну була відведена якась особлива роль, і це було помітно. Він сидів в першому ряду поміж президентом та прем'єр-міністром Ізраїлю. And Putin had some special role. It is understandable from the way they were sitting, because Putin, Vladimir Putin, the president of Russia, he was sitting between the president of Israel and the prime minister of Israel. Так, на сьогоднішній день ми маємо окупований Крим, анексований Крим, а також окуповану частину Донбасу. For now we have annexed Crimea and part of Donbas. І в цих регіонах, в Криму, а також на Донбасі, ми маємо політичні утиски, вбивства кримських татар, українців, і там відбуваються акти, які і ті лозунги, які лунають, вони ненавидять все українське. Проте ось такий захід, який пов'язаний з Голокостом, враховуючи ту позицію Володимира Путіна, коли він говорить, and this event that was connected with the Holocaust, taking into consideration his position, that when he says that, що війна почалась не в 39-му, а в 41-му, that the war started not in 1939, but in 1941. Українське суспільство неоднозначно сприйняло ось цей прийом Володимира Путіна. So was not certain about this the role of Putin in this event. So what is your question? А в чому ваше запитання? Моє питання в тому, чи не вважаєте, що
Позиція президента Володимира Путіна є в тому, щоб змінити історичну правду. So, do you think that the position of Vladimir Putin is in that he wants to change the historical truth? No, I don't know enough about what Putin thinks. I don't know. Я не знаю достатньо про те, що думає Володимир Путін. And I only want to say something. Я лише хочу сказати щось. We can continue to talk about what happened. Ми можемо продовжити говорити про те, що сталося. Or we can look at Israel's position. Або ми можемо подивитися на позицію Ізраїлю. What we have done in the United Nations. Що ми зробили в Об'єднаних Націях. We were with Ukraine. Що ми були з Україною. For the resolution on Crimea. Про резолюцію стосовно Криму. That we are supporting the integrity of the territory of Ukraine. Що ми підтримуємо інтеграцію території української. So I think that you have to look at this side. You know. Мені здається, ви маєте подивитись на цю сторону. Sometimes. Ви знаєте, інколи. In real politics you have to. В реальній політиці ви маєте. To be an acrobat. Бути акробатом. Зрозуміло, дуже дипломатична відповідь і від дипломата іншої я не очікував почути. І сьогодні я хотів би, щоб ви ще розказали, порадили українцям, які книги прочитати про події тих років, а також фільми, які варто переглянути, щоб зрозуміти і перенестися у події тих років, побачити те, що дійсно відбувалося. First of all, film movies, I will say that one very good documentary was made by a good friend of mine called Boris Mavtsir. Я хочу сказати стосовно фільмів, перш за все, що Мавцір, Борис Мавцір зняв цей фільм. You can find it in the internet. Ви можете в інтернеті знайти. It's called the Road to Babi Yar. Він називається «Дорога до Бабиного Яру». So you can look it up and Boris Mavtsir, and it gives you the understanding of the... І він дасть вам розуміння. Other movies that I would say... порадив. There are a lot of movies. Звичайно, багато фільмів. There are movies bringing the stories of partisans. There are movies bring the faith of the Jews. There was in the 80s у 80-х роках a very good TV show. Дуже гарний серіал. Called Holocaust. Holocaust. Very good made. Дуже of course, зроблений. Cinematographically. Звичайно, кінематографічно. And I think also that's one that you could see and to read. I will tell you to а, read це те, що можете подивитися, те, що почитати. Анна Франк. Щоденник Анни Франк. Yeah, because it's through the eyes of a girl 16 years old. Це її погляд через 16-річну дівчину на події. There was also a movie on Instagram. Також був фільм в Інстаграмі. Eva's life, I think. Життя Єва, я думаю. Again, yes. Да. Пане посол, що потрібно зробити в сучасності, сучасним людям для того, щоб не допустити і врахувати ті уроки, які дає нам історія, ті болючі уроки. What should be done to learn from that lessons, not to repeat them? To understand that people who are living with you are part of you. Зрозуміти, що люди живуть з вами і вони частина вас. Закриваючи ось цю тему, маємо ще декілька хвилин. Наскільки зараз українцям складно потрапити до Ізраїлю і is it difficult for Ukrainians now to get to Israel? Чи відкриті кордони? Це заборонено. Закритий кордон. The border is closed. Exactly. Ваші прогнози, коли вже зможуть українці відвідати Ізраїль, я веду до того, що в Єрусалимі... When Ukrainians can visit Israel? And I don't know. Я не знаю.
Тому що саме в Єрусалимі знаходиться ось цей комплекс Яд Вашем, де Because in Jerusalem there is Yad Vashem complex. I understand your point, but my friend, coronavirus is here. Але коронавірус тут. Until the vaccine will be found. Поки не знайдеться вакцина, I don't see that the skies will be open. Я не бачу, як можуть бути відкриті небеса, кордони. Ну і на завершення, у вас є можливість звернутися до житомирян, до українців, що б ви їм хотіли сьогодні сказати? You have this possibility to address your speech to Ukrainians, to people in Zhytomyr. What would you like to tell them? I would like to tell them, first of all, to be healthy. Я б хотів їм сказати, перш за все, щоб вони були здорові. To be careful with the health and to do the three things who are saving lives. І робили три речі, які бережуть життя. The mask. Маска. Cleaning of the hands. Миття рук. Social distancing. І соціальна дистанція. The second thing is. А друга річ. To look at your neighbors. Подивіться на ваших сусідів. And to understand that all your neighbors. І зрозуміти, що всі ваші сусіди. Are your neighbors. Вони є вашими сусідами. Are part of your society. Вони частина вашого суспільства. Are part of Ukraine. Частина України. And it is not because one maybe be Jewish or the other Muslims or the other one Catholic or Western Christian. Або християнин. That he is less patriotic than an Ukrainian of Orthodox faith. Це не означає, що він менше патріотичний, ніж українець ортодоксальної православної віри. The moment that you will understand that you are one in this country. У момент, коли ви зрозумієте, що ви єдині в цій країні. I think you will win everything. Я думаю, що ви виграєте все. The respect. Повагу. Of your neighbor. Поважайте ваших сусідів. Ну що ж, пане посол, я надзвичайно вдячний, що ви завітали до нас у студію. Я сподіваюся, що ось такі візити, ці розмови і обговорення даної теми допоможуть якомога швидше налагодити взаємовідносини і говорити про ті проблеми, болючі точки, які є. І будемо сподіватися, що подальші ваші візити будуть також з приємних нагод, так? Завжди раді вас бачити в Житомирі. Якщо будете в Житомирі, обов'язково заходьте до нас на ефір у студію. Дуже дякую і до побачення. Дякуємо вам, що були з нами. Це була програма «Відкрита студія». Друзі, поважайте один одного та дивіться СК1. До побачення.